Станом на 10:15 годину всі виборчі дільниці на території Хмельницької області відкрилися і працюють в штатному режимі. На сьогоднішній день у нас була лише одна проблемна дільниця по місту Кам'янця-Подільському, яка відкрилася з запізненням на 35 хвилин через неналежну організацію членів виборчої комісії. На даний момент надійшло 12 повідомлень, із них 8 повідомлень зі скаргами від громадян щодо проведення всеукраїнського опитування. Одне повідомлення, за яким внесено до єдиного реєстру досудового розслідування, за частиною першої статті 158 зі значком 1 щодо незаконного використання виборчого бюлетеня. Одна з комісій під час перерахунку виявила нестачу бюлетенів. Крім цього, по місту Хмельницькому маємо повідомлення, що голова дільничної виборчої комісії перебуває на робочому місці в стані алкогольного сп'яніння. Під час освідування зазначена інформація підтвердилася і, як з'ясувалося, в крові було 2,8 проміли алкоголю. Складено відповідний протокол по статті 179, це перебування особи на робочому місці в стані алкогольного сп'яніння. Комісією вирішується питання щодо заміни керівника дільничної виборчої комісії. Крім цього, по Білогір'ю маємо повідомлення про те, що спостерігача не допускають до реєстрації. Разом з цим з'ясовано, що зазначений спостерігач прийшов на дільницю ще до її відкриття. На даний момент конфлікт врегульовано, все відбувається в штатному режимі. Ну і ще одне повідомлення, це по безпосередній дільниці в місті Кам'янці-Подільському, яка вчасно не відкрилася.